Реформа правоохоронної системи – це одна з реформ, яку ви бачите і відчуваєте на вулицях, в спілкуванні. Але це тільки один з елементів реформ в країні. І про це тут, в Білій Церкві, я хотів би поговорити з тою громадою, яка стоїть на цьому Майдані. Не можна провести реформу міліції, перетворити її в поліцію і залишити все інше, як було. І тому я тут хочу звернутися до мера міста, до керівника районної адміністрації, до всієї місцевої влади. Ми провели децентралізацію у минулому році. Ми передали дуже багато фінансового ресурсу з Києва на місця. Раніше ті кошти, які збиралися виключно у місті Києві, попали у ваші місцеві бюджети. І тому у мене, як у прем'єр-міністра країни, є вимога до органів місцевої влади. Вони повинні працювати на свою територіальну громаду. Вони повинні ремонтувати школи, лікарні, вулиці, відновлювати інфраструктуру і приводити реформи кожен на своєму місці. Дядько з Києва не буде приїжджати сюди і ремонтувати заклади культури, охорони здоров'я і освіти. Якщо це наше спільне завдання в країні проводити реформи, то це означає, що з самого верху до самого низу всі несуть повноту відповідальності перед громадянами країни –